контрабандну знахідку виявили зелені берети на кордоні з Польщею, коли стартує конкурс міських перевізників та скільки коштів виділили на реставрацію архітектурних пам'яток. Вітаю в ефірі новини від телеканалу «Правда тут». У студії для вас працює Анастасія Литвин. Далі про таке. Електронний квиток у Львові. На якому етапі впровадження автоматизованої системи оплати за проїзд? У межах загальноміської кампанії з благоустрою Львова почистили пам'ятник Каменяреві від написів та вапнякового нальоту. У Шевченківському гаю відбувся 10-й ювілейний великодній фестиваль, який відвідало декілька тисяч львів'ян. Масштабна пожежа на Львівщині. Займання сталося поблизу села Корчі на території заповідника Сколівські Бескиди. За словами очевидців, це міг бути підпал, оскільки осередки вогню були одразу у кількох місцях. Туди одразу викликали пожежників, які впродовж 4 годин гасили займання. За попередньою інформацією, вигоріло близько 15 тисяч квадратних метрів рослинності на території заповідника. Відомо, що в прилеглих лісах незаконно викрадають деревину, тому припускають, що підпал був організований, щоб замести сліди злочинів. Проте офіційну причину загорання вже встановлюватимуть експерти. Цікаву знахідку вилучили зелені берети у пункті пропуску «Краковець». Під час огляду на українсько-польському кордоні рейсового автобуса, який прямував до Чехії, виявили незвичний багаж. А саме розібраний радянський мотоцикл 1973 року випуску. Водій транспортного засобу зазначив, що двоколісний перевозиться як вантаж. Хоча під час повної перевірки деталей відзначили, що номер грами мотоцикла знищено. В подальшому знахідку передали поліцейським для експертизи та правового вирішення цієї ситуації. Впровадження електронного квитка. Попри те, що Верховна Рада України вже давно ухвалила закон про електронний проїзний, Львів дотепер не перейшов на автоматизовану систему оплати за проїзд. Коли ж нарешті з'явиться світло в кінці транспортного тунелю, з'ясовували наші журналісти. Про стан реалізації, терміни впровадження електронного квитка та які ще нововведення очікувати у транспорті Львова, дізнаєтеся уже за мить. Попри те, що законодавчий проект впровадження е-квитка вже давно готовий, у Львові автоматизована система оплати усе ще за горами. Чиновники відхрещуються довгими тендерними процедурами і, як завжди, переконують, що в них все за планом. Технічні напрацювання посадовці будуть готові оголосити наприкінці квітня. А восени обіцяють обрати компанію-переможця, що працюватиме над впровадженням е-квитка, та до 30 жовтня підписати з ним договір. Відбір учасників почався в червні минулого року. Відповідно, в нас подані було заявки 17 компаній. На даний момент ми відібрали їх 14 компаній. В листопаді 2017 року ми підписали угоду з консультантом, який нам до сьогоднішнього часу, ми працюємо зараз по питанню розробки технічних специфікацій. Та скільки б чиновники не балакали, а е-квиток буде ще не скоро. У січні 2019-го почнуть встановлювати обладнання в рухомому складі. А 1 вересня того ж року розпочнуть тестову експлуатацію системи. Хоча такі обіцянки ми вже чули не раз і не два. Адже електронний квиток у громадському транспорті посадовці божилися впровадити наприкінці 2018-го, на початку 2019-го. Експерти кажуть, після встановлення першого валідатора на комплексний запуск е-квитка знадобиться приблизно ще 2 роки. Нагадаю, на реалізацію цього проекту мерія отримала від Європейського банку реконструкції та розвитку 10 мільйонів євро кредиту. Цю суму мали б використати на закупівлю електронних карток, апаратного і програмного забезпечення та їх встановлення. Ми працюємо над підготовкою приміщення для центру обслуговування пасажирів, яке буде на вулиці Горбачевського. Зараз там тривають проєктні роботи і думаю, що за літо ми якраз зробимо ремонтні роботи і приміщення буде вже готове. Та для успішного старту безготівкового проїзду бажані нові автобуси, тролейбуси та трамваї. Чиновники прогнозують, обладнання на е-квиток може коштувати дорожче, аніж сам транспорт. Електронна картка фіксуватиме початок поїздки, одноразово діятиме лише 60 хвилин з можливістю пересадки. Та вигідніше буде придбати місячні абонементи. Система, яку ми тут матимемо, є дуже нова. Технології змінюються так швидко, що ця система може бути сучаснішою в Європі, адже їх раніше не ставили. Тому нам треба уважно прописати технічні умови, і це займе багато часу. А про тарифи на е-квиток влада поки що мовчить. Хоч електронним квитком поки що і не пахне, зате в електротранспорті вже підняли тарифи. Від сьогодні поїздка у трамваї чи тролейбусі містянам обходитиметься не у 3, а у 5 гривень.
А 5 гривень, ну нічого собі. Це дуже дорого. Ціна завищена, тому що немає гідних умов, немає гідних стільців. Можна сказати, в нас трамваї, вони розфарбовані, і, ну, одним словом, неблагополучно виглядають. Тут трохи вже як маршрутка, вже немає вигоди такої. Нагадаю, підняття тарифу на проїзд у Львівелектротрансі аргументували подорожченням електроенергії, ростом мінімальної зарплати та збитковістю комунального підприємства. Іванна Галайко, Роман Бучко, «Правда тут». Ворюгу затримали на гарячому. Вночі до патрульних надійшов виклик, що на вулиці Стрийській невідомий проник до квартири заявника. Притому він попросив приїхати швидше, бо його помешкання обкрадають не вперше. Прибувши на місце, правоохоронці побачили сліди взлому вікна. Зловмисника виявили, коли той шукав у квартирі цінні речі. Його перевірили в базі даних, у нього багато кримінальне минуле, а саме він вже притягувався за крадіжку автомобіля та грабіж. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Франківського відділу. 17 медзакладів Львівщини перетворили на некомерційні підприємства. Таке рішення погодила профільна комісія Львівської облради. Її члени одноголосно підтримали об'єднання установ в одному проєкті рішення замість окремого для кожного закладу. Також підтримали клопотання Львівського обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру щодо зміни назви. Конкурс перевізників стартує через місяць. За словами заступника міського голови Львова з питань житлово-комунального господарства Сергія Бабака, можливо, місто обслуговуватимуть інші підприємства. І так буде конкуренція та збільшиться кількість маршруток на ринку. Також посадовець наголосив, що тариф на проїзд у міських маршрутках наразі збільшувати не планують. Нагадаю, наприкінці березня Львівська міськрада вирішила підписати тимчасові договори на 3 місяці із 5 перевізниками міста. А ще всередині того ж місяця у мерії зазначили, що вони не знають, коли проведуть конкурс перевізників, оскільки Кабмін хоче прийняти постанову, яка передбачає зміну правил його проведення. А сам тендер на визначення у Львові маршрутних перевізників заморожений ще з лютого 2017 року через заборону Дніпровського суду. Наразі з приватними перевізниками Львів заключає лише тимчасові угоди. Історичні пам'ятки реставруватимуть за 36 мільйонів гривень. Зокрема, за кошти міста ремонтуватимуть дах костелу Святого Казимира, костелу домініканців з келіями на площі Музейній, фасади будинків за адресами Підвальна 9, Шевченка 4 та Виниченка 2. На замовлення управління охорони історичного середовища Львівської міськради розроблено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт та реставрацію 35 балконів на 9 будинках міста. Усі ці роботи також заплановано виконати впродовж поточного року. Вапняк, графіті та Іван Франко. У Львові до Дня міста вирішили вимити пам'ятник генію української літератури. Відтак 5 професійних прибиральників зі спеціальною технікою в руках, закотивши рукава із самісінького ранку, чепурили каменяра. Як це було, бачили наші журналісти. Ранок розпочинається не з кави, а з генерального прибирання. У Львові так точно. За кілька останніх років Іван Франко загубився серед надписів, які на його пам'ятнику кожного дня залишають вандали. Відтак у мерії вирішили, що час причепурити каменяря, от тільки техніки, яка б впоралася з застарілою фарбою та вапняком, немає. Тому комунальники знову звернулись до приватних підприємств, щоб ті зробили місту подарунок. Ми мили пам'ятник Шевченка, ще мили, підметали Свободи, проспект. Тобто періодично ми це робимо там раз на рік, намагаємось якесь щось почистити, щось помити. 5 робітників та близько 10 одиниць техніки самісінького ранку під палючим сонцем чепурять Франка. Кажуть, хоч і використовують професійні хімікати, вимити надписи важко, тому потрібно боротись не з наслідками, а з причиною вандалізму. Додаткове освітлення на площі, щоб було все видно, бо нам хлопці з мерії розказували, що дуже темно і тут можна робити все, що хочеш. Таким чином підприємці демонстрували можливості своєї техніки, щоб зацікавити міськраду придбати їхні прибиральні машини. Така техніка нас цікавить. Ми працювали, аналізували вже, ті можливості, які можуть надавати різні виробники. Так, зараз плануємо подавати пропозиції щодо можливої закупівлі подібної техніки. Хоч відмити вуличні надписи та вапняковий наліт, робота не з легких, працівники компанії обіцяють, до Дня Львова Франко сяєтиме. Юлія Янішевська, Григорій Сюськін, «Правда тут».
Ті, хто підкорив темряву, мистецькі проекти для незрячих «Відчинилося життя» святкує своє десятиріччя. За цей час таланти відспівали понад 70 концертів. У чому секрет складності та унікальності цього заходу, розкажуть наші журналісти. Софійка – наймолодша учасниця проекту. Тут переплелись її мрії. Дівчинка підкорила темряву і розчулила до сліз, коли заспівала «Заснули мальви біля хати». І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Софія зізнається, коли співає, на душі стає легше. Людям відкриває своє серце та душу. Пісня мені подобається, вона така, як ви сказали, бере за серце, така гарна, дуже ніжна. Я ще ходила в піцерію виступати. Ну, я там її співала, і тато сказав, що там всім людям вона сподобалася, всі люди плакали, то мені вона так ще більше почала подобатися. Батько Софії пригадує, в дитинстві його донечка, бавлячись в куточку зі своїми іграшками, наспівувала їм пісеньки. Її голос вже тоді зачарував всіх. В проєкті дівчинка з 6 років. Перший концерт у нас був в Трускавці. Було важко, звичайно, привикнути, коли ти співаєш під супровід живого оркестру. І ми були здивовані і вражені позитивом, який отримує донька від співу. Оркестр заньківчан – перший, хто погодився на сміливий та інноваційний експеримент під назвою «Відчинилося життя». Секрет складності та унікальності для людей з вадами зору, не бачачи палички диригента та його підказок, чудово заспівати – це справжнє диво. Всупереч тому, що часом бракує коштів, ми їдемо, ми об'їздили, там, почитайте прес-релізи за кордоном, і Україну майже всю, всі обласні центри, деяких по декілька разів виступали. Ми їдемо, тому що всі люди працюють всупереч теперішньому такому меседжу до комерціалізації, ми всі працюємо безкоштовно. Скрипаль Олександр розповідає, працювати з незрячими нелегко, однак результати вражають. За часто в музиці по-справжньому експериментують. Ми стараємося щось нове виконувати, чи у супроводі оркестру, чи робити якісь цікаві дуети. Думаю, не виключенням стане цього разу дует, наприклад, тому що скрипка і вокал – це дуже гарне поєднання, ще й супроводі оркестру – це взагалі супер. Вони не бачать світу та набагато краще від інших його відчувають. Коли проект починався, його мета була дати можливість незрячій людині лише вийти на сцену і заспівати. Тепер пріоритети змінилися. Стало цілком зрозуміло, що цей проект потрібен більше не незрячим людям, а людям цілком здоровим. В одному з інтерв'ю в Києві Валентина Степова, відома оперна співачка, сказала про те, що цей концерт для таких, як ми, тобто для зрячих, в тому числі для зірок. Тому що цей концерт почав докорінно міняти свідомість людей. Такий проект людям з вадами зору подарував шанс у нове життя та радість спілкування. Івана Галайко, Роман Бучко, «Правда тут». Святкуємо Воскресіння разом. У Львові відбувся 10-й ювілейний Великодній фестиваль. Декілька тисяч містян зібралися в Шевченківському гаю та завдяки культурній програмі поринули в вир традицій та мистецтва. Там для дітей та молоді діяло 9 тематичних майданчиків із майстер-класами та забавками, а паралельно з усім цим відгримів грандіозний концерт. На святі побували й мої колеги. Різнобарв'я українського етнічного одягу, дитячі посмішки та музика. У Шевченківському гаю ніде яблуку впасти. Усі святкують Воскресіння. Для відвідувачів тут організували 9 тематичних майданчиків з найрізноманітнішими майстер-класами та співами. До прикладу, це молодіжний майданчик. Тут юнакам та дівчатам демонструють забавки і традиції святкування Великодня ще за часів, коли це робили не настільки відкрито. Чи не найбільше припала до душі підліткам – гра у ремені. Ця гра застосовувалась для того, щоб краще познайомитись дівчинок з хлопцем, бо хлопці з дівчином. Ну, як ви можете побачити, дівчата бігають з ременем за хлопцем, а якщо він її доганяє, тобто він отримує такого легенького ляпаса цим ременем, цей ремень кидається на землю і таким чином він забирає цей ремень і біжить за цією дівчиною. Це
ще один майданчик, уже дитячий. Тут також волонтери знайшли підхід до кожної дитини, а батьки зі спокійною душею відпустили свою малечу на поруки організаторам. Чи не найбільше дітворі сподобалося зійтися у спільному танку. Що весело, сім'єю можна відпочити. О, мені насправді дуже подобається. Та, ну, це круто, справді. Гарним продовженням забав став святковий концерт, який тривав майже до ночі. Виконавці співали українських пісень та заводили традиційні гаївки. Чи не найбільше припала до душі присутнім американська та українська співачка Брія Блесінг. Виконавець згадує, коли жила в Америці, в них такого не було, адже там Великдень і Різдво – все в один день. А от українці люблять посвяткувати. Не кричиш над водою, де не стоїть моя нога. Публіка сама дуже тепла і відкрита. Таке враження, що всі реально сюди прийшли, щоб святкувати, бути з родиною, з друзями, святкувати Воскресіння Ісуса. І це просто чудово. Варто зазначити, що гаслом цьогорічного фестивалю стало побажання «Радійте серцем». Таким чином організатори закликають ділитися радістю від зустрічі з Ісусом. Ми хочемо святкувати свято Христового Воскресіння. Христос переміг, і ми цю перемогу хочемо святкувати. Бачите, як ми маємо якусь новину гарну, то ми з цією новиною хочемо всіма поділитися. «Радійте серцем», бо ми надихалися з фразою апостола Павла до Филип'ян, де Павло каже «Радійте завжди в Господі, радійте». Ми думаємо, що можна радіти лише тоді, коли все добре в житті. Насправді Павло, коли пише це послання, він пише у в'язниці, в тюрмі. Отже, ми можемо завжди радіти. Радіти серцем, за ідеєю творців фестивалю, це об'єднуватися. Тому за символ єднання взяли величезну Пасху та писанку, до розпису якої міг долучитися абсолютно кожен. Ми намагалися підтримати тематику радості, адже радість в буденності, радість під час війни, радість в Воскресінні. Ми старалися цього знайти, показати і донести людям. Окрім культурно-просвітницької, фестиваль має також благочинну мету. Щороку в рамках дійства відбувається благодійний аукціон на підтримку соціальних проєктів і програм, які здійснюються на теренах Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут». Блискавична перемога. Львівська галичанка збільшила шанс достроково стати чемпіоном України. У завершальний день 11-го туру наші гандболістки зустрічали карпатських гостей. Детальніше про гру дивіться далі у випуску. Голом львівські гандболістки стрімко вириваються вперед. Чітко продумані тактики, командна робота та підтримка залу. Гра «Карпати» галичанка набирає обертів під музичний супровід нацгвардійців. Завершили змагання з рахунком 15-22. Відігралися львівські спортсменки, хоч не набагато, та все ж результатом задоволені. Ми все ближче і ближче до чемпіонства з кожною такою перемогою над головним суперником. Можливо, трошки не вийшло якось більше порадувати вболівальників, оскільки в нас завжди дуже напружні ігри з Карпатами. Ми не так граємо більш видовищний гандбол, як все-таки боремося до кінця. Ужгородські Карпати причиною поразки вважають не стільки гру на виїзді, а скільки зміни в команді. Не вистачало зараз 4 гравці основного складу, двоє з них не приїхало. Там і капітан команди, і ще правий півсередній. Тут дівчинка зараз була з температурою 39,5, і ще гравець національної збірної молодіжної Готра травмувалася вчора. Ці матчі, вони є своєрідними західноукраїнськими дербі, і постійно очікується хороша напружена боротьба. Що, власне, було в першому таймі, ми бачили, що був хороший перший тайм, а попросту на другий тайм ужгородських дівчат не вистачило. Після 11-го туру галичанка помітно відірвалася від найпотужніших конкурентів – Карпат. Тепер львів'янки мають усі шанси достроково завоювати першість. Попереду у гандболісток ще 2 тури. А для дострокового оформлення чемпіонства галичанці достатньо здобути лише 3 очки. Наступний матч відбудеться в Ужгороді 27-29 квітня. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут». Ось такими були новини цього дня. Слідкуйте за нашими ефірами, не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут.
серед розкішних суконь та запальних виступів. Так у Львові відгримів конкурс краси «Королева України Захід». За титул найкращої боролися 18 панянок з Галичини. Хоча корона одна, без подарунків не залишився ніхто. Оскільки найкращі друзі дівчат «Діаманти», потішити модели цінним презентом вирішили представники дизайн-студії «Еліос». Для наших конкурсантів ми зробили ювелірні прикраси, такі невеличкі кольєшки, можливо, хтось там з них продемонструє їх для вас потім. А також сертифікати подарункові, які дозволять кожній з них прийти до нас в студію і замовити собі теж якусь ексклюзивну прикрасу, яка буде їм для душі. Жанна Танчук минулоріч стала королевою України. Каже, подібні конкурси допомагають розкритися та додають дівчатам впевненості у собі. Окрім досвіду, не менш цінними вважає, безперечно, подарунки. Дизайн-студія ювелірних прикрас «Еліос», які виробили унікальні ювелірні прикраси по нашому проханню, зображення макарони і логотипу «Королева України». Тобто кожна з учасниць отримує цю унікальну прикрасу і зможе носити і мати таку красиву пам'ятку. Відтак, кожна клієнтка дизайн-студії особлива. Умілі золотарі тут завжди знайдуть підхід до будь-кого. Адже переконані, прикраси можуть розповісти більше про тендітну половину людства. Тому й замовлення до ювелірів надходять різноманітні – від мінімалістичних до пишно оздоблених коштовностей. Кожна жінка – це правда індивідуальність, і в кожного є щось своє. Дуже важко вгадати якусь одну однотипність і так далі. Ну, це справді важко, і кожна жінка приходить, вона от показує своє нутро частково. Ювеліри дизайн-студії «Еліос» позиціонують себе як творці мистецтва, адже у створення сонцесяйної прикраси вкладають чимало фантазії та натхнення. Позиціонуємо себе як дизайн-студія, яка допомагає дівчатам та й мужчинам, звичайно, отримувати прикраси, власне, такі, як вони хочуть. Якщо хочете відчувати себе королевом у повсякденному житті, золотарі ювелірної дизайн-студії зможуть виготовити для вас прикраси з надскладним дизайном на будь-який смак, причому за приємну та гарну ціну.